Вітаю вас! Сьогодні 31 серпня, субота, і 182-й день із циклу 365 днів одного року. Надвечір'я. Закінчується день 31 серпня. Закінчується місяць, серпень. Цим днем закінчується літо, літній період, цим місяцем серпнем. Що ми змогли за цей період для себе зробити? Ну, принаймні намагалися дуже часто кожного дня концентрувати свою увагу на усвідомленні свого життя, як воно хвилина за хвилиною минає. На протязі всього дня тримати увагу в такому темпі неможливо, але чим частіше ми будемо намагатися вийти із стану автопілота, вийти із стану механічного проживання свого життя, тим краще, легше і яскравіше ви будете проживати свої моменти, свої дні. Намагайтеся. Тримати увагу на якихось дрібницях. Бо нам, звичайно, більш частіше доводиться жити на автопілоті. І це не є добре, бо втрачається момент самого існування, самого відчуття, що я живу, я ось вона, і моє життя я усвідомлюю, я його відчуваю, і у своїх відчуттях це увімкнені наші сенсорні всі моменти, це тактильні, слухові, зорові, запах. І саме головне – свідомість. От такий яскравий момент він покаже вам, що принаймні цей момент ви проживаєте найбільш інтенсивно. Це ваше усвідомлення. Ну, зробимо невеличке таке дійство, подякуємо цьому дню, подякуємо цьому місяцю, подякуємо цьому літочку, яке ми повністю всі 3 місяці літа намагалися своє життя, свою увагу тримати на собі. Ми молодці, працюємо над собою потроху. Звичайно, я не спеціаліст, це просто навик. Я вже достатньо пожила на білому світі. 76 років – це немало. І достатньо багато думаю про те, а куди зникли мої хвилини життя на протязі 76 років? Я згадую тільки фрагменти. І розумні люди підказують тільки тоді, коли свідомо ти намагаєшся відчути життя, ото і є момент проживання свого життя. Тому ми практикуємося
простими речами, увагою намагаємося побачити зміни. Зміни в навколишньому середовищі, в природі і зміни в собі. Ну, не завжди зараз спокійно в соціумі, тому я вам дякую за увагу до моїх відео. Я вам дякую за коментарі, відгуки. І бажаю вам усвідомлювати своє життя. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, охороняйте своє життя. Це цінність. Будьте здорові!